Він був веселий, завжди добрий такий, позитивний. Ну, така в нього доля тяжка, нелегка, він працював вже з дитинства. Хмельничанка Лідія розповідає про військовослужбовця Андрія Бондаря, якого, каже, знає з 14 років. Сьогодні прийшла з ним попрощатися. Справжня мира Бога Твого, і оселив своїх оселях. Загинув 36-річний хмельничанин Андрій Бондар 3 квітня при виконанні бойового завдання на Донеччині. Зі слів дружини його брата Людмили, до війська його мобілізували 4 місяці тому. На виїзд виїхав. І зразу вбили. У цивільному житті, говорить Людмила, Андрій Бондар займався столярством і будівництвом. Брався, каже, за будь-яку справу, був життєлюбом. Дуже добра людина. Виріс без мами і без тата з 13 років. Ніколи мухи навіть не обідав. Такий добрячий. Хай спочиває з миром. Ми його завжди будемо пам'ятати таким, як він є. Любити будемо його завжди. Здібним працівником, пам'ятає загиблого військового, його колишній колега Іван. Роботящий, такий послушний хлопчина, золоті руки мав, там тако хапався на літу. Поховали Андрія Бондаря на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.